покой Христе, вічная пам'ять. Розпочатий військову церемонію вшанування героя. Бійця 30-ї окремої гарнізонної бригади старшого солдата Демиденка Івана Гаварійовича. Розгорнути державний прапор. Скласти державний прапор. Низько схиляємо голови у жалобі за вірним сином України. Важним воїном Іваном Демиденком, якого обрано навіки служити небесам. Вічна та світла пам'ять герою. Слава Україні! Слово має начальник Яблунівського ЦВНГК ГПУ Полтава газовидобування Мар'ян Копник. Слава Україні! Ми завжди пам'ятаємо його як захисника, друга, колегу, вірного сина України. Батьки, прийміть нашого життя. Дякую вам. Слава Україні! До слова запрошую заступника директора з навчально-виховної роботи Сінчанської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Тетяну Балагуру. Сьогодні весь колектив школи низько схиляє голову у скорботі перед нашим випускником Демиденком Іваном Валерійовичем, який за свободу і незалежність нашої держави віддав найцінніше – життя. Дитинство та юність Івана пройшли на наших очах. Він любив спорт, мав багато друзів, був активним учасником шкільних заходів. Позитивний та життєрадісний. Його очі випромінювали неабияку доброту. Піклувався до рідних, цінував батьків. Спокійний, урівноважений, тактовний і відповідальний. Його образ завжди вселяв надію на краще, а у усмішках на устах наче запевняла все добре. Нашим просто, напевно, найсвітлішим однокласником. Він ніколи не гнався за званням якогось відмінника, він не був щобай головою самої страшної, але він був завжди першим у допомогти, підтримати, позичити, підвести і віддати просто абсолютно все. І мені здається, що це отак було зовсім нещодавно. Ми тікали з трудового, потім на екзамені нас вітає директор, Ваня каже, нам не треба світання, всі сміються. Ваня це сказав. Потім на практику Ваня приїхав на велосипеді, потім на маслозавод, потім ми танцюємо вальс і потім ми йдемо зустрічати світанок. Це було так десь тут поруч. Наш Ваня однокласник, але сьогодні ми прощаємося з нашим Іваном, таким самим добрим і щирим, але в той же час дуже-дуже мужнім, дуже і дуже відданим. Саме через те, що Іван був там, саме через те, що Іван боронив нас, ми зараз стоїмо всі тут, бо він поклав найдорожче своє життя за нас. І Івану тепер назавжди 24, але я від імені всіх однокласників хочу висловити співчуття його родині, близьким і розділити цей жаль. Неможливо, розумію, притишити хоч на крапельку це страждання і горе, бо герої вмирають. І єдине, що ми можемо зробити, це пам'ятати Івана з гідністю і зробити так, аби йому було. Героїв. До слова запрошую члена спільного
сей час та нині всі присутні. Гірка, сумна, тяжка, звістка миттєво облетіла наш посольський край та зібрала небайдужих людей для щойно відкритої могили. Люди зібралися, щоб дати останній пошанівок своєму земляку, своєму захиснику, своєму воїну, герою. Тяжко, сумно і прикро промовляти останні прощальні слова. Thank you.